Дослідний інститут «Україніка» в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто організував лекцію на тему «Українські обряди в преріях». І цю лекцію проведе професор із Альберти Наталія Кононенко. А сьогодні відбувається лекція доктор Наталі Кононенко про традиції українців на преріях в Канаді, які приїхали, як вони вивчали мову, як вони пристосувалися до нового життя в новій країні. А це таке порівняння, тому що ми на даний час маємо дуже багато українців, які теж приїхали, у них вже свої виклики. Україніка робить досліди. Ми також видаємо книжки, ми робимо різні публікації. В минулому ми мали дуже багато лекцій. Наприклад, ви, можливо, що чули про лекцію доктора Мезенцева про Батурин, або Олі Хомети лекцію про Тичину. Також пан Андрій Симотюк мав лекцію про Соломію Куршельницьку, його родичку. Наступна лекція буде 19 червня в цій кімнаті у Westminster Room в Олдміл. Це буде про технології і також про штучний інтелект. Як штучний інтелект і технології допомагають Україні приблизити перемогу? Я думаю, що всім це буде дуже цікаво. Доповідачів буде аж четверо і одна доповідачка з України, яка приїхала сюди на конференцію, і ми якраз гарною можливістю скористалися. То ми всіх запрошуємо 19 червня і надіємося, що вам сподобається сьогоднішня лекція доктор Кононенко. One of the things that's troubled me since I was a little kid, and that's me as a little kid, with my famous nationalist granddad, who got into a lot of trouble in Ukraine, and it was actually because of Granddad that we left. You know, he'd been arrested a number of times. When we moved to Waterloo, I actually found his confession in the family papers. Well, you know, we moved, and when we came to the States, he was sponsored, and the whole family was sponsored by Ukrainian nationalists. So Grandpa's a nationalist. We're sponsored by nationalists. I'm supposed to be a Ukrainian nationalist. When I was hired in Canada, I was told, you have to study Canadian folklore. And I said, yes. And thank God, I joined these lovely people in the picture who were part of the Sanctuary Project. It was called Sanctuary because we were documenting Ukrainian churches. Це моя улюблена книга, і коли я це матеріал для цього записувала на преріях, це було, мабуть, найкращий час мого життя. Я вам скажу так, що я завжди дуже-дуже люблю, що називається, польові праці. І я, наступна книжка буде про польові праці в Україні. Але до незалежності України польові праці там робити було неможливо. Просто не дозволяли людям виїхати за місто. В місті можна було людей контролювати, а десь там в селі – ні. Мене запросили, мені дали таку посаду – co-chair Ukrainian folklore. І одна із, потреб цієї посади було, щоб я записувала канадський фольклор. Для мене це була така приємність, що їздити по преріям і записувати фольклор. Я мушу сказати, що я не одна це робила. Це була група, двоє професорів з нашого університету, Джон Пол Гімка, Франсис Фрипа. З нами також їздила його донька Ева Гімка. І до нас приєдналися люди, і студенти, і люди-волонтери. Їздили ми по преріям 10 років. 10 років. Кожне літо ми їздили по преріям. Ми з чоловіком жартували, що коли я приїжджала назад до Едмонтону, у гаражі йому казали, а де ж це вона була? Що ж це вона з автом зробила? Але я брала, мої колеги фотографували ці церкви. Я не знаю, чи ви знаєте, але церкви на преріях, тому що люди переїжджають зі фермів до великих міст, вони закриваються. Багато з них не просто закриті, а їх знищують.
Я якраз на комітеті для маленьких церків православної парафії Канади. І рішати, що ж з цими церквами робити? І я все кажу, що для людей це не просто будинок. Це не просто будинок. Вони мають для них дуже великий такий емоціональну, дуже велику емоціональну вагу. Ми їздили, я брала інтерв'ю, я питала про весілля, про хрестини, про похорон, про Різдво, про Пасху. І записали якісь 250 годин часу і брала якісь 250 інтерв'ю. Вони доступні на в інтернеті. І я можу вам показати, де до нього заступити, де можна слухати. Навіть одна жіночка мені казала, що дід помер. Ми там дивилися на його матеріали, і там interview agreement з вами. Я кажу, ну зі мною. Ви знаєте, що голос вашого діда є в інтернеті. Але дід вже помер. І я їй показала, де це доступно. Ой, дідусю, так приємно його послухати, як він розповідає про минуле, про цю церкву, про як там справляли всі обряди. Ну, і з цих матеріалів, і там була дуже велика кількість матеріалів, я написала цю книжку. It's beautiful, it's huge. It was built by people who owned a John dealership. Then the roads get better, people get more cars and trucks, and why do you want to have a church in Roxton when you can put your dealership in Yorkton? So St. Elias closed. This was taken in 2015 and it does not look in the best of shape. What happens is that churches close. We went to the deconsecration of the church in Bruderheim, and Peter actually cried. You know, the deconsecration like that is actually the best thing that can happen to a church. Я думаю, що моя книжка була на короткому списку на нагороду Кобзар Literary Award. Ще не офіційно, але вона виграла премію Канадської асоціації істориків. І взагалі, і вже перший тираж розпродан, це другий тираж. Що я, мені дуже, чим я дуже пишусь, це те, що я могла роздавати свою книжку тим людям, від яких я брала інтерв'ю. Я сама не можу, могла це робити, бо я захворала. І так, як я раніше їздила, я просто не могла. Але такий дуже гарний чоловік, Джим Гузіак в Йорктон, Саскатчеван, він згодився їздити і роздавати цю книжку. Так що я йому прислала, я не знаю, кілька копій, і він їздив, роздавав. Ще один той чоловік, Девід Бужмінський в Едмонтоні, зробив те ж саме. Так що люди, від яких я брала інтерв'ю, мали книжку, де їх фотографія, де їх слова про те, що вони казали. І це мені велика приємність. In the prairies, many people, and I'll show you a picture of some people, you know, this, some of these pictures, like, this one drives me crazy. This is in Tufnell. An unbaptized girl was buried next to the outhouse. But that's, you can't bury unbaptized babies. And people in Canada start objecting. In fact, what's here, Tony Hosiak says, you gonna bury my unbaptized kid outside the grave, outside the cemetery? I'm getting buried there too. And he gets buried as an adult. He was a war veteran, as you can tell by the maple leaf on his grave. Я також їздила по Україні. І це було в ті часи недовго після незалежності. Це я була одна з перших людей, яка поїхала не тільки в якісь архіви, де можна, де всякі офіційні люди могли, ну, контролювати те, що я роблю. Я їздила по селам. І, на жаль, тому що я переїхала з Вірджинії до Канади, я не мала часу опрацювати ці матеріали.
Тепер ця книжка готова, займемося цими матеріалами з України. І ну, навіть те, що я зробила в Україні, на мене привело велике враження, бо там українці після радянських часів, після Голодомора, після колективізації продовжують українські традиції. І це мені дає якусь таку, ну, я не знаю, як це сказати, надію, мабуть, що після цієї зараз жахливої війни, що вони так, як і після Радянського Союзу, будуть мати свою культуру. Українську культуру не можна знищити, просто не можна. Ані в Канаді, я також записувала українську культуру в Казахстані, ані в Казахстані, ані навіть під час цієї жахливої війни. In Ukraine, even during the Soviet period, what they did, very clever, what they did was express their Ukrainianness in the home, as with Rusniki. I have a picture of my friend getting, this is Helena, getting married. She does the white wedding Soviet thingy, goes to the Monument of the Unknown Soldier, you know, nice Soviet stuff. I have a picture of her in the house, full Ukrainian regalia. The wreath, the whole thing. So in the home, you do your thing. Outside, if you have to be Soviet, okay. So I now realize that I should have understood this. I do now. And if I live long enough, that's going to be my next book. It's about the Ukrainians in Ukraine. And that is it. Thank you. Для програми Форум ТВ з Торонто Костянтин Сніцар та Лариса Байс.